Доброго здоров'я, шановні друзі! Капіляроскопія – це неінвазивний метод дослідження капілярів, що дозволяє зробити висновки про їх структуру, морфологію та стан мікроциркуляторного русла. Впевнена, що ви вже точно колись чули про цю процедуру. І сьогодні ми поговоримо про наступні питання. При яких діагнозах та станах показано проведення капіляроскопії? Коли заборонено проведення цієї процедури? Яка повинна бути підготовка? Як правильно виконується це дослідження? А також я зверну увагу на певні питання, що часто задають пацієнти на прийомі у лікаря. Але перед початком відео, будь ласка, підпишіться на наш канал, зробіть дзвіночок сірим, адже багато хто з вас дивиться це відео без підписки. І тоді це лишає вас змоги дивитись корисне відео про здоров'я. Також поставте під цим відео плюсик. Це дає мені натхнення робити ще більше корисних відео. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та поставите свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, почнемо із загальної інформації. Як я вже зазначила, капіляроскопія – це метод дослідження мікроциркуляторного русла, за допомогою якого вивчають морфологію та структуру капілярів. Об'єктом дослідження, як правило, виступає перший ряд капілярів нігтьового ложа. Дослідження проводиться за допомогою певного цифрового мікроскопа, який так і називається капіляроскоп. Капіляроскопія проводиться за скеруванням лікаря при певних станах, а саме первинному і вторинному синдромах Рейно, особливо в вторинному синдромі Рейно в ході таких захворюваннях, як системний червоний вовчак, системна склеродермія, дерматоміозит, хвороба Шегрена, системні васкуліти тощо. А також для оцінки стану капілярів під час лікування, в процесі лікування і для оцінки активності хвороби. Тепер поговоримо, як повинна проводитися процедура капіляроскопії. Справа в тому, якщо не виконати певні умови підготовки, то результат буде абсолютно неефективним і процедура буде виконана без сенсу. Рука, яка досліджується, повинна бути звільнена від тісного одягу, кілець, браслетів, годинників тощо. На кутикулу наноситься невеличка кількість мінеральної чи рослинної олії для того, щоб краще бачити досліджування капіляри. Потім лікар за допомогою капіляроскопа досліджує капіляри з 2 по 5 палець кисті. Якщо треба, то досліджуються пальці на стопах. Особливо прискіпливо досліджуються ті ділянки, які мають патологічні зміни. А тепер давайте розберемося, кому ж показана капіляроскопія в ревматології. По-перше, за допомогою капіляроскопії ми можемо віддиференціювати первинний синдром Рейно від вторинного. Первинний синдром Рейно, нагадаю, що це є окрема хвороба, тоді як вторинний синдром Рейно входить до складу інших хвороб, наприклад, системних захворювань сполучної тканини, таких як системний червоний вовчак, склеродермія, хвороба Шегрена, дерматоміозит тощо. Також капіляроскопія використовується для визначення так званого ревматологічного паттерну. Ревматологічний паттерн – це термін, який був запропонований спеціально для визначення змін, які відбуваються в капілярному руслі при ревматологічних хворобах. Ревматологічний паттерн за своєю активністю може бути ранній, активний і пізній. Також за допомогою капіляроскопії ми можемо оцінити активність хвороби і ефективність проведеного лікування. Тож, рухаємося далі. Як же правильно підготуватися до проведення капіляроскопії? По-перше, не можна робити манікюр протягом 3 тижнів.
По-друге, не можна піддавати шкіру пальців рук дії різних токсичних і агресивних речовин – бензину, ацетону, лаків, агресивних фарб тощо. Варто утримуватись від паління, вживання кави, алкоголю напередодні дослідження. Якщо немає якихось суттєвих протипоказань, бажано утримуватись від прийняття великої кількості рідини. Тобто воду обмежити приблизно до 1 літра на добу перед дослідженням. Перед дослідженням дуже бажано уникати стресів та переохолодження. А тепер давайте дізнаємось відповіді на найбільш часті запитання, які задають пацієнти на прийомі у лікаря. Лікарю, це боляче капіляроскопія? Ні, капіляроскопія є абсолютно безболісною процедурою. Скажіть, будь ласка, а чи можу я взяти з собою попередні дослідження? Так, звісно, якщо ви візьмете попередні дослідження, це буде корисною знахідкою для лікаря. Як довго триває процедура? Зазвичай процедура триває 10-15 хвилин. Лікарю, а що не можна робити після капіляроскопії? Як правило, якихось обмежень після проведення процедури немає. Проте лікар вам надасть рекомендації вже після неї. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваші питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї буде в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей! Бережіть себе!